Сьогодні Верховний суд Росії відхилив апеляцію захисників Романа Сущенка та залишив чинним вирок Московського міського суду – 12 років колонії сурового режиму. Захисники розраховували, що Верховний суд зменшить термін ув'язнення до 10 років. Сам журналіст заявив, що не погоджується із незаконним рішенням і подаватиме скаргу у Європейський суд з прав людини. Нагадаємо, українця звинувачують у шпигунстві, нібито він останні роки збирав інформацію про діяльність російської армії. Журналіст був затриманий на території Федерації в 2016 році 30 вересня. Через кілька днів ФСБ заявила, що кореспондент – шпигун. А 4 червня 2018 року Московський міський суд засудив його до 12 років колонії сурового режиму.